Шановна Виноградівська громада, від імені депутатського корпусу групи «За розвиток» та від себе особисто я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати, щоб наступний рік у ваші домівки приніс щастя, мир, благодать та любов. А ми, в свою чергу, будемо старатися працювати для розвитку та процвітання нашої громади. Будьте щасливими, будьте здоровими. З Новим роком вас!